Супер. Отже, всім привіт. І ще раз всіх дуже раді бачити. Сьогодні поговоримо про есе. Що таке взагалі есе? Чому їх просять як частину аплікаційної заявки? Чому їм взагалі приділяється така велика увага? Також поговоримо про те, які бувають теми есе, як прийти до тої самої ідеї для свого твору, яка покаже вас як сильну особистість і як сильного апліканта. Також поговоримо про деякі поради, якими варто керуватися при написанні есе. І, звичайно, розглянемо декілька прикладів, як хороших, так і поганих есе, аби перевірити, наскільки ви зрозуміли наші поради. Отже, перш за все, хочемо представитися. Мене звати Даша, я UGS 2022. Цього року подаюся у бордінг школи. І наша друга спікерка Таїсія. Так, всім доброго дня, я дуже рада вас сьогодні бачити. Минулого року я подалася в GS, стала фіналісткою, потім подалася у Vanderbilt вже на gap year та вступила за результатами Early Decision, тому дуже рада сьогодні з вами поспілкуватися та допомогти. Так, дякую. І також у нас є наші волонтери Діана та Соломія. Вони будуть відповідати вам на питання у чаті, а також брати участь у Q&A session під кінець лекції. Отже, почнемо з того, навіщо взагалі есе просять як частину аплікаційної заявки і чому на них так багато виділяється уваги. Отже, перш за все, головна мета есе – це дізнатися апліканта поза вашим резюме. Тобто, приймальні комісії дуже цікаво, звичайно, чого ви досягли в академічному плані або в інших діяльностях, але не менш важливим є ваші особисті риси характеру, ваші сильні сторони. Крім того, їм цікаво дізнатися, чому ви є унікальним аплікантом і, можливо, чому ви прийшли до певних інтересів або певного роду діяльності, який вас захоплює. Крім того, есе – це чудовий спосіб показати деякі свої мотиви, мотивацію або цілі. Тобто, приймальні комісії важливо не що ви робите, а чому ви це робите. Як ви прийшли до певного роду діяльності і чому ви захоплюєтесь саме, наприклад, малюванням. І крім того, есе – це прекрасний інсайт на ваші навички письма, тому що як за кордоном, так і у нас UGS, вони дуже цінуються. Це здатність показати, розказати певну історію і, звичайно, зробити це в якихось рамках, тобто для цього і існують ліміти. І крім того, вміння порефлексувати, можливо, над якоюсь подією і розказати, як вона на вас вплинула. Отже, які бувають теми есе? Таїсія, будь ласка. Тож, у нас є дві теми есе. Це дуже важливо обрати саме одну, в якій ви б могли розкрити себе як особистість. Я думаю, що на прикладі свого досвіду я зможу вам допомогти. Дивіться, якщо у вас є певний інтерес, хобі або талант, ось, наприклад, як я займалася танцями впродовж 9 років українськими, а потім змінила свій напрямок у хіп-хоп, я б написала про це есе, якщо б подавалася цього року. Тому що мій хук був би направлений на те, що саме процес в тому, що я змінила один стиль на інший, був би цікавим. Тобто не просто, що я танцівниця, що я танцюю там з першого класу, а сам процес, як я вливалася у новий колектив, як мені було складно. Потім ми з вами подивимося приклад мого additional essay і прокоментую. Друга тема не менш важлива. Якщо у вас була якась ситуація життя, де ви зустрічали певні челенджі. Я думаю, що багато з вас буде писати про події в Україні, про війну, але я хочу наголосити, що нам цікаво більш ваш досвід. Тобто не просто, що війна в Україні, а як саме це вплинуло на вас, як це змінило ваш світогляд, можливо, і ми більш зацікавлені в наслідках війни на ваше personality. Так, можна наступний слайд? Short essays, вони не менш важливі, ніж великі есе, тому що хоча вони можуть здатися маленькими за обсягами, ми хочемо побачити там відкриті відповіді. Пробіжимося по кожному. Якщо, так, перше, це те, що якщо ви бачите головне питання, ми хочемо і почути відповідь на всі інші. In a why you do this again, and so on. Наприклад, якщо ви
зустріли якусь ситуацію, в якій, можливо, ваш світогляд змінився. Ми хочемо саме почути, чому він змінився, як він змінився і так далі. Якщо ви пишете про проблему, як у другому пункті, ми хочемо почути не те, що ось ви хочете вирішити цю проблему, а саме яким способом і для чого. Також третій пункт теж направлений на проблеми, але соціальні. І я хочу сказати, що не повторюйте тему, будь ласка. Якщо навіть другий, третій пункт схожі, то я раджу вам писати хоча б про інші. Наприклад, якщо це social problems, ми маємо на увазі, це може бути школа, місто, регіон, країна. Але я хочу наголосити, що більш важливий ваш внесок у цю проблему, аніж масштаб самої проблеми. Тобто нам важливо, що ви для цього зробили, щоб вона не стала такою великою. І останнє питання, воно зустрічається досить часто і навіть може бути у вас на інтерв'ю. І поміж того, що ви можете відповісти, що ось я хочу навчатися за кордоном, тому що там, можливо, більш якісна освіта, тому що там більше можливостей. Ми хочемо почути, що саме ви зробите з цією освітою після того, як ви її отримаєте. Тобто, які ваші плани, яка ваша мета, і бути більш конкретними. Не просто, що я хочу змінити Україну найкраще, а саме як ви хочете це зробити. Дякую. Так, дякую. І якщо можна, я ще додам, що хоч ці есе дуже різноманітні, вони всі мають показувати якусь сторону вас, або якусь вашу певну рису, або певний інтерес, тобто вони всі мають стосуватися саме вас. Отже, наступне. Як прийти до самої ідеї есе? Я думаю, що це найважливіша частина написання будь-якого есе, адже ідея має водночас і розповідати якусь подію, і показувати ваші особисті риси і вашу унікальність, як вас змінила певна життєва подія. Крім того, вони мають показувати вас як сильну особистість і як сильного апліканта одночасно. Отже, для того, щоб прийти до ідеї, тої самої ідеї есе, нам варто вдатися до техніки brainstorming. Це техніка, що допомагає знайти рішення до будь-якої проблеми або різні ідеї, і її плюси в тому, що вона не має жодних лімітів. Тобто це як політ думки. І варто собі поставити питання, про що я можу писати. Отже, тут такий міні-мем. «My application be like» – 25 есе про головне. Я думаю, це підкреслює про те, що кожне есе має бути про щось важливе для вас. Вони мають показувати вас і водночас бути важливими для вас та для вашої особистості, для вашого життя. Отже, як нам брейнстормити над темою есе? Перш за все, нам треба поставити ціль. Це дуже важливо, звичайно, всі можуть сказати, тут очевидна ціль – написати гарне есе, але треба зрозуміти, що таке гарне есе. Гарне есе – це есе, яке розповідає про вас, яке є унікальним і розповідає унікально про вас, про певні ваші інтереси або зміни у вашому персональному або академічному житті і, звичайно, показує вас як особистість. Потім, якщо у вас вже є певні ідеї, про що ви хочете писати, варто записати їх можна на папір, можна в онлайн-вигляді. І я б рекомендувала дописати до кожного, які саме риси характеру буде описувати та чи інша подія або та чи інша вид діяльності. Тобто тут варто поставити питання, яким ви хочете показати себе, яку сторону або яке досягнення, яку сильну сторону ви хочете показати приймальній комісії. І важливо, щоб ця сильна сторона показувала вас як людину і, звичайно, як сильного апліканта і як унікального апліканта. Наступне питання, якщо у вас зовсім немає жодних ідей, то можна починати з питання, що цікавить мене найбільше, яка річ або який рід діяльності цікавить мене найбільше. Треба поставити собі питання, можливо, це звучить трохи клішовано, але заради чого ви прокидаєтесь зранку? Тобто, що вам приносить задоволення, про що ви можете нескінченно говорити, розповідати друзям, обговорювати або нескінченно вчити. Тобто, це, можливо, цей інтерес або ця річ, це і є ваше головне досягнення, ваш головний рід діяльності. І
потім варто задуматися над тим, як ви прийшли до цього виду діяльності або до цієї активності. Тобто, можливо, була якась подія, яка зацікавила вас у цьому, наприклад, мистецтві або академічному полі. І, можливо, ця подія якраз і стане тою самою подією, яка змінила ваше життя, і про яку ви можете написати есе, яка покаже те, як ви прийшли до свого інтересу, як цей інтерес вас змінив, як ця подія змінила вас, і які риси характеру або навички ви маєте зараз, які будуть дуже цінними для вас, як для апліканта. Наступна порада – це, звичайно, взяти перерву, відпочити. Це може здатися трохи дитячою порадою, але насправді вона є дуже-дуже важлива. Я думаю, тут багато хто погодиться із UGS 2022, що дуже часто ідеї приходять не тоді, коли ти сидиш і думаєш над ними, а в будь-який момент. Тобто ви можете буквально стояти в ванні і чистити зуби, але до вас прийде та сама ідея, про яку ви захочете написати своє есе, і яка буде дуже класно пасуватиме до вас як до особистості і до вашої аплікаційної форми. Тобто не обов'язково зациклюватися весь час на тому, як знайти ту саму ідею, як знайти ту саму ідею. Ні, дуже важливо брати відпочинки і брати перерви, що якраз, можливо, і допоможе вам знайти ту саму тему. І остання порада – це придивитися всю аплікаційну форму, всі есе, які вас вимагають. Так, у мене, можливо, була така помилка в тому, що я зациклювалася лише на першому і намагалася знайти ідею, як писати, написати головне есе, але у мене було так багато ідей, що я не знала, як вмістити все в одне. Дуже важливо передивитися всі есе, які у вас вимагають, адже іноді декілька ідей, між якими вам буде складно вирішити, яку обрати, можуть бути використані для інших есе, наприклад, для short answers. Тому що point, sense багатьох есе – це показати вас з різних сторін, і це нормально, що у вас є багато ідей, але, можливо, деякі ідеї пасуватимуть більше до короткої відповіді, адже вони не важать настільки багато, або дуже підходить тема і дуже підходить подія, про яку ви хочете розказати. Тобто не варто зациклюватися лише на першому, на головному. Короткі есе також є дуже важливими в вашій аплікаційній формі, і вони покажуть вас, можуть показати якийсь ваш не головний, а можливо другорядний інтерес, але який все одно є важливим для вас, або ту ж саму рису характеру. Отже, ми визначилися з темою «Се», що далі, Тая, будь ласка. Так, у нас є не те, що правила, але, напевно, поради для тих, хто зараз пишеться все, що потрібно робити, а на чому поставити хрест. Тому, Даша, в нас була права, потрібно обирати тему, яка в першу чергу важлива для вас. І це буде дуже видно, навіть якщо не на есе, в інтерв'ю ми точно побачимо, наскільки важлива ця тема для вас, тому що в більш випадках ми будемо запитувати про те, що ви писали. Я вважаю, що потрібно використовувати концепцію show, don't tell, тобто показуйте, а не розказуйте. Нам більш важливо, щоб ви казали нам приклад, в якому ви були, наприклад, з гарним юмором, або де ви показали себе як креативну людину, як комунікабельну, а не просто написали прикметники в лінію, де б ми побачили, що ну так, він справді такий. Focus on you. Це те, що я й казала. Якщо у нас подія про війну, то, будь ласка, майте на увазі, що ви повинні писати про вас у війні, а не взагалом про всіх людей, і щоб ваше есе не починалося слів «24 лютого я прокинувся вранці, і моє життя змінилося like ups and downs». Use your creativity. Щодо creativity, це те, що мається на увазі, як ви використовуєте свої writing skills. Тобто, будь ласка, ніколи не повторюйте фрази, цитати відомих людей або навіть невідомих. Ми більш зацікавлені в тім, щоб почути саме ваші думки, саме ваше ставлення до чогось. Якщо зараз у вашому есе є якась цитата Зеленського або Лани Дель Рей, неважливо, будь ласка, поставте хрест і більше ніколи його не пишіть. Мається на увазі, що нам більш важливо, що думаєте ви, які ваші погляди. What is your worldview? Так, не починайте
з кліше. І навіть не закінчити з кліше. Не потрібно писати такі фрази по типу «робіть мир, а не війну» і так далі. Нам більш важливо почути, що б ви зробили у цій ситуації, щоб її вирішити і так далі. Не переходьте через ліміт. Більш до того, що програма, сама аплікашка вам не дасть доступу цього зробити, але це ж все-таки правила, і потрібно дотримуватись їх, тому навіть що, якщо у вас перевищений ліміт, будь ласка, можна завжди знайти синоніми, а не обрізати саму суть. Тобто, якщо у вас вже він перевищен, просто замініть фрази такі, як там there is, there are, firstly, secondly, thirdly, and so on. Слова, які не містять сенсу, щоб показати ваші персоналіті. Краще їх видаліть, напишіть щось, щоб вартувало уваги, яке відкрило вас як людину. Так, дякую. Можна далі? Так. Отже, ще декілька порад, які вам стануть у нагоді. Я б сама персонально дуже рекомендувала дотримуватися їх, адже вони справді можуть відіграти величезну роль у самому процесі написання. Отже, перш за все, це не бійтеся робити багато версій і багато чернету. Можливо, коли я заповнювала свою аплікаційну форму у UGS, я допустилася такої помилки, тому що я думала, що якщо я не напишу це з першого разу, наступний раз це буде вже зовсім не те, в мене зміниться ідея, в мене зміниться ставлення, воно буде в рази жахливіше. Ні, це зовсім не так. Процес написання, він дуже такий натуральний, і він може бути доволі хаотичним. Тобто з першого драфту, кому не зрозуміло, драфт – це чернетка або версія. З першого драфту мені просто сленг UGS-ника дуже надовго вкорінюється у вашу мову. Отже, з першого драфту може бути складно писати, тому що ви не знаєте, про що ви будете писати, або ви не знаєте, як це почати. Дозвольте собі певний політ фантазії, пишіть про все, що спаде на думку, і не думайте про ліміти. У наступних версіях ви вже можете скорочувати своє есе, потім ви можете зрозуміти, на чому варто фокусуватися більше. Адже з першого разу може бути досить незрозуміло, яка саме частина історії покаже вас більше як людину, або покажуть певні ваші риси характеру або інтереси. А в подальшому, модифікуючи і перетворюючи своє есе, ви можете навіть прийти до іншої ідеї, яка буде в рази краще за попередню. Тобто не бійтеся драфтів, не бійтеся багатьох версій і чернеток, це абсолютно нормально і навіть корисно. Наступна порада – це перевіряти ліміти. Насправді вона дуже-дуже пов'язана із тим, що не варто боятися багатьох драфтів, тому що ліміти, вони створені не просто так. Пам'ятайте, що ви не один аплікант до UGS або до будь-якого навчального закладу, наприклад, в Америці. Тобто у приймальної комісії немає багато часу читати дуже довгі твори. Крім того, я думаю, однією зі складових навичок написання є також вміння писати в якихось рамках, тобто не бути занадто довгим, не повторювати одну і ту ж саму річ багато разів. І, звичайно, якщо ви будете писати багато чернеток, то згодом вам ви зможете і створити своє есе в дозволених лімітах і водночас показати всю історію, показати все, що ви хотіли, але не перевищуючи ліміт. Наступна порада супер-супер важлива, це, я думаю, найважливіша точно, це бути чесним. Бути чесним є основною метою есе. Якщо ви пам'ятаєте, основна мета есе – це дізнатися вас як людину. І якщо ваше есе буде нечесним, якщо ви не будете чесним ні перед приймальною комісією, ні перед собою, ваше есе просто не матиме жодного сенсу, тому що воно не буде показувати вас, воно буде показувати того, яким ви, наприклад, хочете здаватися приймальній комісії. Це також стосується тих досягнень, які зазвичай вважаються більш високим. Наприклад, візьмемо перемогу у міжнародній олімпіаді і, можливо, виступ перед шкільним класом. У мене є дилема, про що написати. Якщо в есе питає про досягнення, яке значить для вас найбільше. Не варто зациклюватися на тому, що подумають люди, якщо я не напишу про те, як я перемогла на міжнародній олімпіаді. Якщо міжнародна олімпіада для вас нічого не значила,
а виступ перед класом, наприклад, означав поборення своїх страхів або пробу чогось нового, і для вас справді на вас вплинуло, справді змінило вас, пишіть про виступ перед класом. Тому що варто бути чесними, як я вже сказала, і перед собою. Не варто казати собі, перемога на міжнародній олімпіаді для мене була дуже важливою, якщо це не так. Тобто, пріоритизуйте ті події і ті досягнення, які справді мали для вас сенс і справді змінили вас і ваше життя. І наступна порада, насправді, вона така двояка, і варто бути з цим обережним, але я все одно думаю, що вона суперважлива, це просити фідбек, просити відгуки у різних людей. Як я вже сказала, тут варто бути дуже-дуже обережним, тому що відгуки інших можуть бути доволі суб'єктивними, і певна людина може казати «зроби так», а інша може казати «зроби навпаки». Але все одно варто дати почитати своє есе хоча б одній людині з декількох причин. Перш за все, коли ви пишете своє есе, ви знаєте, який сенс ви в нього вкладаєте, ви знаєте, що означає та або інша метафора, або в чому головний сенс, головний висновок цього есе. А стороннім людям може бути незрозуміло. Тобто ви знаєте, що ви вкладаєте в нього, і вам здається, що воно таке і є. Але якщо ви спитаєте у інших, і вони скажуть, що це зовсім не так, і що їм здається, що тут сенс зовсім інший, це може бути справді корисним при написанні есе, адже якщо ви вкладаєте сенс зовсім інший, ніж розуміють інші, то, можливо, щось не так. Можливо, варто підібрати інші методи виразу вираження своїх емоцій або опису подій. Так, отже, Тая, будь ласка. Так, тому я думаю, що Даша вас підготувала. Якщо ви ще досі не знаєте, з чого почати своє есе, я можу порадити вам тільки одне. Це те, що перші речення завжди повинні поглинути читача у інтерес. Тобто з перших слів, з першого речення читачу повинно бути цікаво читати всі наступні. І я вважаю, що це гарна концепція брати якусь кульмінацію у середині тексту і ставити її у перше речення, щоб поринуло читача, ніби він вже in the middle of the story, що він вже ніби там знаходиться, і він ще не має поняття, про що це, але він вже розуміє, що це щось цікаве, якщо це кульмінація, тобто якщо це якийсь вау-момент. Так, можна наступний слайд? Там є приклад. Наприклад, якщо ви напишете, що self-doubt modeling plays an important role in my life, це вже не так звучить, скажіть, як flowers change my life, тобто як це мука може змінити життя. І у читача ще немає поняття про те, що це буде modeling, self-doubt, але він вже розуміє, що це щось цікаве, тому що не кожна людина говорить, що мука змінює його життя, тому це може бути будь-що. Але майте на увазі, що не досить плагіатити, не використовувати це. Можна написати це з іншого боку. Тобто, якщо ви, наприклад, танцюристка, не потрібно писати свої есе «Dance changed my life because it is already exist». Like, це вже є. Але вам потрібно знайти щось таке, що ні в кого не було, але що показує вас як людина, яка гарно пише. Тобто вам потрібно презентувати свою історію так, щоб вона не була схожа на інші. Ну, тому що, наприклад, дуже багато людей займається моделюванням солоного тіста, але не кожен напише, що це змінило його життя, тому що, можливо, для інших це не так важливо, як для вас. І вам потрібно подати саме цю історію так, якщо ж вона, звісно, для вас на першому місці і змінила ваше життя, щоб ми це зрозуміли. Тому що, я думаю, багато хто пише, це частинка мене, це грає важливу роль у моєму житті, я не можу уявити свого життя без цього, але, по суті, це не несе такої важливості, як ви би написали у другому прикладі. Так, можна далі. Після того, як ви почали своє есе з першого речення, яке, наприклад, одразу поглинає читача у інтерес, вам потрібно тримати ось цей інтерес, щоб він не закінчився до кінця. І там на наступному слайді є приклад. Можна, будь ласка? Угу, дякую. Тобто це може бути будь-що. Не тільки
формування якихось фігурок з солі та тіста. Це може бути будь-яке заняття, але якщо ви напишете, що це я цим займаюся 8 років, в мене багато перемог, я не можу вийти з цього життя, без цього життя своє, це не так звучить, скажіть, як з третього класу, я the paint never left my hands and there always was sourdough under my nails. Тобто вже важливість цього зовсім інша. І тому я раджу вам працювати над своїм есе і переписувати кожного разу драфт, поки ви не отримуєте результат, який схожий на другу версію. Тому що, скажіть, перша виглядає так, ніби людина просто сіла, перше речення написала і навіть його не редагувала, тому що тут немає ніякого creative. Тобто вона не дуже креативна. Також можна далі. Тому що? Що ми з цього можемо, який висновок зробити? Даша? Якщо ви напишете, що ви креативна людина, що будь-якими прикметниками, будь-якими іншими прикметниками себе опишете, це не буде грати ролі, тому що ми, базуючись на ваших прикладах, вже повинні будемо зрозуміти, які якості у вас є. Але якщо ви зберете всю інформацію докупи і зрозумієте, що у цьому є якийсь сенс, у цьому, що я роблю, і напишете, що, наприклад, ви поєднуєте щось, hobby and your education, або якийсь результат, який привів вас до якогось розуміння в житті, це вже буде зовсім інакше, тому що майте на увазі, що те, що ви маєте на увазі, не для всіх розуміло. Тобто те, що очевидно для вас, не очевидно для інших. Тому кожна маленька деталь грає роль, і вам потрібно більш уваги привертати на те, що в результаті вийшло з цієї історії. Не які skills у вас з'явилися, тому що ми це і так зрозуміємо, а яке ваше realization of this story. Я забула себе розмітити. Дякую, Таїсія. Зараз ми йдемо на коротку 5-хвилинну перерву. Сподіваюся, всі втомилися трошки. І чекаємо вас за 5 хвилин о 18:38.
Так, 18:38, кінець нашої міні-перерви, повертаємось назад. Нас зараз очікує найцікавіша, я думаю, частина нашої лекції – це розбір якраз прикладу есе. І в кінці нас ще очікує гра, теж дуже цікава, я прям в очікуванні. Я сподіваюся і впевнена, що вам точно сподобається. Отже, Таїсія, будь ласка. О, міні-мем, я забула про перерву на мем. Ваше есе буде таким після цієї лекції, особливо, якщо ви дослухаєтесь до наших порад. Отже, Таїсія, будь ласка, let's jump to the example. Так, сьогодні я з вами розберу приклади, параграфи, а саме окремі речення з мого есе, яке я писала як additional у Vanderbilt, тому у вас є гарна можливість подивитися, як взагалі воно повинно виглядати. Тому що пам'ятаю, як минулого року подавалася у EJS, в мене взагалі не було уяви про те, як воно повинно виглядати. І сьогодні у вас дуже гарна можливість подивитися, як все ж таки, яким воно повинно бути. Тому, будь ласочка, можна наступний слайд? Так. Ми почнемо з першого параграфа, де я вам розповім все, але спочатку я хочу, щоб хтось прочитав мені його, можливо, хтось хоче. Піднімайте руки. Так, так, Марія. Так, а мене зараз нормально чути? Так, так, вас гарно чути. Супер. Imagine you are accused, scratch your toes and fingers after 9 years of dancing the same Ukrainian folk style where identical techniques and accordions music stuck in my head. I switched to the hip-hop team out of the sheer yearning to break new ground. Although at first my body movements were like worm cramps due to the learned reflex of moving smoothly with outstretched finger tips, Batman tendu. I wriggled until I dropped. I fell over and over whenever I mirrored the quick tempo of other dancers. Meanwhile, my skinned elbows, injured from falls, constantly reminded me of honing my hip-hop memory skills. Дуже дякую вам, Марія. У вас неймовірна вимова. Дуже дякую. Так, пройдемося спочатку. Дивіться, це те, про що я вам говорила. Imagine you're a fest. Тобто ви зацікавлюєте вже читача тим, що хтось каже, уявіть, що ти пух. Тобто, що у людей взагалі не може бути уяви, що це буде есе про танці, тому що, мабуть, вони такого ще не бачили. І сам поінт у тому, що українські танці – це там, де stretch your toes and fingers, тобто там, де люди повинні тягнути носок. Але після 9 років я пояснюю, головне чому. Тобто чому я переключилася з українських народних танців на хіп-хоп, що після 9 років одного і того самого, там де я конкретно кажу, що accordion music stuck in my head. Не просто що, ну ось мені набридло, а бути більш конкретними, що мені набридла акордеонна музика в голові. І я переключилася на хіп-хоп-команду, через що? Тобто, якщо б в мене не було усього синенького написано, людині, читачу, не було б зрозуміло все ще, що через тільки акордеонну музику і все. Але ні, через щире бажання пробувати нові горизонти, відкривати себе. Я пишу, що хоча мої рухи тіла були схожі на спазми, як у черв'яка, і через те, що в мене вже був рефлекс після 9 років, як я танцювала, витягуватись ці пальці, а саме я написала Batman Tendu, я рухалася, поки я не падала. І в цьому є суть, що, я думаю, багато танцорів, танцюристів подавалися в університети, але щоб презентувати свою історію так, ніби твої рухи тіла були як спазми у черв'я, через те, що логіка йде stretch your toes and fingers, через те, що дуже smoothly movements, то такого, я думаю, що вони не бачили. І в цьому це те, що ми хочемо побачити від вас. Ми хочемо, щоб ви презентували себе більш детально, більш конкретно, чому, як і для чого. Далі я виділила синім, що my skinned elbows injured from falls constantly remind me of.
Тобто це результат того, що я танцювала, що все-таки у мене був прогрес, що я honing my hip-hop memory skills. Тобто у всіх цих стараннях, у всіх цих efforts був свій результат, і я його вказала. Тобто для чого я взагалі це робила? Для чого я падала, як черв'як, у якого були витягнуті кінцівки ніжок? Так, можна далі. Хто хоче прочитати наступне речення, наступний параграф? Це там, де nevertheless. Так, Марія, прошу. Nevertheless, my attachment not just to retain life expertise, but apply in the culture. Veritas jump in the air bent hand position crudely, it only further inspired me to combine the different techniques. I discovered a newfound passion for spreading coming up with novel motions. Так, дуже дякую вам. І зараз ми розберемо кожен пункт. Дивіться, я кажу, що ось цей весь... Упс, так, чутно? Перепрошую, не було чути чи ні? Так, вас було чутно, мене зараз чутно, скажіть, будь ласка. Так, ти можеш купити поганий інтернет, мабуть, через це. Так, все добре. Зараз ми все одно розберемо кожне речення. Я кажу, що всім старанням є свій результат, що воно мене мотивувало не просто перетренувати ось ці свої кінцівки пальців, які завжди були смузлі, які завжди були витягнені, а застосувати свій експіріенс в американську хіп-хоп-культуру. І я не просто закінчила на цьому, я показала саме приклад. Тобто, що я demonstrated Ukrainian obertas. Я пояснила, що таке obertas, тому що не кожен це розуміє. І що саме я зробила? Тобто, який мій внесок у це був? Що я added a bent hand position and curled lower leg. Тобто, ось це моє contribution було в хіп-хоп-культуру для моєї хіп-хоп-команди нової, і як я взагалі влилася у цей колектив. І хоча на той момент, коли я вже придумала нові movements, все одно я moved fluidly, але це те, що мене мотивувало і що стало моєю passion for spreading choreography. Тобто це те, що виділило мене. Ось ви уявляєте, скільки багато танцюристів подавалося, але саме історія в танцях була не в кожного. І ми радимо, якщо ви пишете про своє хобі, будь то танці, будь то будь-яке інший інтерес, я раджу вам писати те, що притаманне особисто вам, особисто ваша історія, як вона вплинула на вас. І вплинула не тільки на вас, а який внесок ваш був у society, у вашій ком'юніті. Угу, можна далі. Так, хто хоче прочитати? Так, Ксенія, будь ласка, прошу. Так, чутно? Так, це чутно. I realized that I broke the mold. I must try an activity I wish, despite my age or background. Since it's better to be like warm crumbs, at some times I hanged for rather than a professional, at the scene my heart isn't set on. As a hopeful future VIBE hip-hop members at Vanderbilt, I'm committed to bringing a piece of myself and my culture to the team. Now through, I will join the group no longer like a worm, but rather like a worm turning into a butterfly. As it sharply flaps her wings as I improve my abrupt hip-hop movements. Так, дякую вам велике. Я хочу сказати, що кожне речення, я його
обрала окремо. Це не все есе, але це там, де ви б могли побачити концепцію show, don't tell. Тобто я більше показую, аніж розказую. Я показую, що моє тіло хоч і було like warm cramps, але це я зрозуміла, що краще бути навіть не професіоналом у сфері, яка мені ближче до серця, аніж професіоналом в хобі, яке мені не так вже подобається. І потім я хочу вам наголосити, що якщо ви бачите Future Vibe Hip-Hop Member at Vanderbilt, цим я показала, що я маю уявлення про те, які хіп-хоп команди там є. Тобто саме Vibe Hip-Hop Team було саме в Vanderbilt. Тому це стосується будь-якого есе. Вам, думаю, варто показувати те, що ви розумієтеся в якійсь сфері. Тобто якщо ви обираєте есе писати на будь-яку тему, використовуйте не те, що терміни, але, можливо, якісь поняття, які розуміють інші. Тобто, я не знаю, що це може бути, але це якесь таке конкретне, що пов'язане саме з вашим бекграундом. І потім я закінчую своє есе тим, що I will join the group no longer like a worm, but rather like a worm turning into butterfly. І цьому є своя логіка. Тобто я вже буду не просто як черв'як рухатися, але більш як метелик, який різко хлопає своїми крильями, так як я. Чому? Тобто, можливо, хтось би не зрозумів, при чому тут взагалі метелик. Але as I improve my abrupt hip-hop movements. Саме діло в тому, що abrupt, тобто вони як різкі, це більш притаманно хіп-хопу, а метелик різко своїми rings кліпає. Тому так, я думаю, що це повинно вам допомогти взагалі зрозуміти саму концепцію, як потрібно писати, як виділити вас серед сотень аплікантів, які також будуть подаватися до нас. Тому всім дякую, можна наступний слайд. О, ось ми прийшли до game time. Дякую, Таїсія. Мені дуже сподобалось твоє все. Отже, game time. Зараз у нас останньою частинкою нашої лекції буде така собі міні-гра «Що не так з есе?». В чому полягає суть гри? Я буду демонструвати вам декілька есе, три есе. Спочатку, почнемо з першого, з одного. У вас буде хвилинка, щоб його прочитати, і потім ви можете піднімати руку або писати в чат, що, на вашу думку, в цьому есе є слабким, що б ви змінили, і що взагалі не так, чому воно, на вашу думку, погане, або, можливо, вам здається воно хорошим, чому так. Єдина ремарка перед цією грою – це те, що я ці есе спеціально створювала, намагалася порушити всі поради, але я брала дуже такі рандомні теми для цих есе. Тобто ви можете робити зауваження будь-які по контексту, по граматиці, по підбору слів, можливо, метафор, але ви не маєте робити зауважень щодо тем, тому що там все-таки використані такі теми, які можна розвити до хороших есе. Отже, почнемо з першого. У вас є хвилинка, щоб його прочитати, і потім піднімайте руку або пишіть в чат, що вам тут не подобається. Так, будь ласка, Рома, тебе вже є версія. Так, я прочитав есе, і перше, що в мене склалась думка, це те, що це просто списано з якоїсь книжки. Мені здається, воно якесь дуже сухе, дуже багато прикметників, які не підходять для есе. Тобто, просто багато натиканих прикметників, які не сильно розкривають суть. І немає нічого такого, що відчувається, що це від тебе, саме це твоя думка, просто як стаття в якомусь журналі. Так, супер, саме так. Тут повністю погоджуюсь. Я бачу ще дуже багато версій, зараз послухаємо всі і потім розберемо, що тут все-таки не так. Дякую, Рома, все правильно. Так, Марія, будь ласка.
Як на мене, то це просто набір таких максимально простих речень. Хотілося б в відповіді для UJS почути щось оригінальніше, щоб воно якось поєднувалося в таку таємничу історію, яка потім розкривається, розвивається. Ось, а тут просто набір сухих речень. Так, тут теж дуже погоджуюсь. Тут дуже багато. І ще один нюанс хотіла додати. Тут багато разів повторюється ай. Хочеться, щоб трохи змінити. Так, дякую. Будь ласка, Оксана. Так, ну, це те взагалом, про що ми тут говорили, що ви розказували. Ну, по-перше, я бачу, що тут немає оцієї частинки людини, яка це писала. Мені здається, це стандартна реакція могла би бути. Ну, можливо, в когось вона була гостріша, але тут немає чогось, що показує автора як особистість. От. Ну і, по-друге, немає оцього речення, яке захоплює. Воно як звичайний текст, який мені би, навряд чи, хотілося прочитати. Тобто не зацікавлює оце. Вкидай. Так, теж погоджуюсь на всі 100. Точно, дуже загально все. І немає жодних інсайтів на якісь риси характеру або інтереси людини, яка це написала. І, будь ласка, Анастасія. Ну, я теж хотіла сказати, що з самого початку не зацікавлює текст. Нас немає в такого вступу, щоб показав цікавість і саме іскру цього тексту. Так що так. Дякую. І Тері, будь ласка. Мені кінцівка дуже не подобається там, де «so you see», тобто, наче ми, він не розказує, як це для нього змінилося, він показує, як ми мали бачити цей текст. Так, тобто, дякую. Вирішувати як за нас емоції. Я дуже рада, що ти це помітили, тому що я спеціально писала «so you see», аби ви помітили цю структуру. Отже, що не так в цьому есе, ви все правильно сказали. Тут немає, видно, що автор не слухав нашу лекцію і не використовував поради, які ми вам запропонували. Тобто, давайте розберемо з самого початку. Перш за все, ми бачимо зовсім непотрібне повторення. Тобто, так, Рома, будь ласка. Так, і ще він, коли тут він або вона описували цих маленьких істот, яких він не бачить, то він про бактерії нічого не написав, про шкідливу їхню дію на наш організм. Він просто написав, що вони існують, а потім написав, що через них я мию руки. Але чому саме, яка причина того, що він миє руки, він не написав. Просто через їхнє існування. Але чим вони нам шкодять, це теж можна було б написати. Так, погоджуюсь. Отже, почнемо з самого початку. Як ми бачимо, починається наше есе. Наше есе починається з зовсім непотрібного повторення самого промпту, самої теми. Нас просять розказати про event that had a great impact on me, і автор починає своє есе з точно такої фрази «The event that had a great impact on me». Admission officer, тобто приймальна комісія, яка буде читати це есе, або будь-яка інша людина, вона і так знає, що ви маєте розказати про подію, яка мала на вас великий вплив. Тобто немає жодного поінту, жодного сенсу в тому, аби повторювати точно такі слова на початку свого есе. Далі ми бачимо, що тут автор зовсім не використовував поради «show, don't tell». Тобто він все констатує, він все говорить і він нічого не показує. Наприклад, «My mom gave me a book about nature». Ми можемо це описати якимось діалогом або, наприклад, якоюсь ситуацією про те, як його мама подарила йому книжку або що. І так само «It was really interesting» або «I was very surprised» або «I was very scared». Ми тут зовсім не бачимо цього, ми просто це слухаємо. Тобто автор ніяк не показує це. Про те, що вона цікава, автор міг описати, наприклад, як він ночами читав її під ковдрою з ліхтариком, або про те, як він був дуже наляканий або здивований, теж можна було використати такі прийоми, тобто дати якісь інсайти на його емоції і на його повсякденне життя, можливо, ситуації, в яких проявлялися ці емоції. Так би було значно цікавіше. І крім того, ми бачимо зовсім непотрібну нікому структуру «so you see». Це
зовсім не варто використовувати. Звичайно, ваше есе має мати якесь логічне завершення, якийсь логічний підсумок, але це ні в якому разі не має бути через «so you see», тому що це абсолютно не цікаво. Ми використовуємо дативні слова, звичайно, в якомусь академічному письмі, але в жодному разі не в якомусь, не в есе для application процесу. І, звичайно, автор не розказав жодної деталі про свої, наприклад, риси характеру. Звичайно, він говорить про те, що вона поміняла його... я бачу, тут в чаті є. Що есе не описує імпакт автора на цю проблему, її вирішення або інтерпретацію, а лише персональні зміни. Так, але насправді, якщо подивитися, тут навіть персональних змін є дуже мало, адже автор просто мимобіжно вказує на те, що він почав мити руки. Але ми не бачимо, як в глобальному сенсі змінилося, наприклад, його ставлення до чогось, його риси або його зацікавлення. Наприклад, це все могло бути дуже класним. Якби, наприклад, автор вказав все, що ми згадали вище, і все, що ми обговорили. Я бачу Террі з піднятою рукою, будь ласка. У мене точно, я правильно розумію, маємо писати більше в художньому креатив письмі, ніж в академічному, там, звичайному, порядкованому для якихось заявок на конкурс, умовно, не художній. Так, так. Це не має бути академічне письмо, там, де ми викладаємо аргументи, якісь приклади, тому що це есе про вас, і його мета зацікавити то людину, яка це читає, і розказати про ваші риси характеру. Тобто, так, я думаю, тут варто точно використовувати більш художній стиль, аніж академічний. І я бачу Юлю з піднятою рукою. Так, у мене також є питання. Тобто, нам потрібно писати есе на тему, яка подія змінила не тільки нас, а як ми і вплинули якось на суспільство, так? Так, насправді тут дуже варюється ситуація, тому що якщо якась подія справді на вас вплинула, або ви дізналися про якусь глобальну проблему, і вона справді змінила ваше життя і якісь ваші риси і вас, але ви ще не зробили якийсь вплив або внесок у цю проблему, все одно не варто відмовлятися від цієї ідеї, адже якщо ця проблема вас дуже хвилює, ви точно плануєте якось на неї впливати. Ви можете розказати, звичайно, про якісь свої плани, але тобто, не обов'язково мати якийсь дуже великий внесок, який ви зробили у суспільство заради вирішення цієї проблеми. Це може бути щось дуже персональне, яке змінило вас, призвело до якихось ваших нових інтересів або рис, і з чим ви плануєте працювати далі. І, до речі, ви можете зараз писати свої питання в чат. В кінці у нас буде Q&A session, де ви зможете поставити питання, тому що я пропоную зараз закінчити з грою, щоб не відволікатися. Звичайно, якщо у вас є якесь дуже термінове, можете піднімати руку, feel free to reach out. Отже, наступне есе. Tell about the achievements that means the most to you. Теж даю вам хвилинку. Так, будь ласка, Рома. Так, ну, перше, що кидається в очі, це людина занадто зациклена на собі. І єдине, що вона хоче від цих achievement-ів і від будь-чого в цьому житті, це забезпечення своїх потреб. І будь-що, що вона робила, це не було якимось імпактом на навколишнє середовище. І вона, якби вона в цей момент померла, або сталися якісь обставини про неї, навіть ніхто б не згадав би, і вона ніяк не покращила б це життя. Вона просто жила для себе, і все, що вона робила заради своєї користі. Ну, типу, вона нічого хорошого через есе, якісь свої риси або щось такого вона не донесла. Вона просто розказала навпаки про свої погані вади, егоїзму і любові до себе. Так, погоджуюсь, тут справді трохи можна побачити дещо егоїзму і про те, що людина піклується про свій добробут насамперед, але, незважаючи на це, так, тут дуже мало якихось
деталей про самі риси характеру автора і про те, чому на нього це так вплинуло. Так, я бачу, Марія, будь ласка. Абсолютно згодна з ідеєю про егоїзм, але окрім того, тут, ну, якби, яка людина прочитає про те, що я зробив те, і візьміть мене, ну, немає такого навіть бажання чи ідеї прийняти цю людину. Хочеться почути якусь унікальну історію, як всі ці перемоги відбувались, тобто який був шлях до цієї перемоги. Що за цим всім стоїть, і як ці перемоги вплинули на твоє життя, і що вони дали тобі, як вони дали тобі поштовх далі розвиватися, як ці всі перемоги можуть допомогти тобі в майбутньому, чим ти можеш бути корисним не лише собі, але й іншим. Ось це моя ідея. Так, погоджуюсь. Так, Кіра, будь ласка. Я також погоджуюся з усіма, хто коментував до мене. Тут взагалі я читала, зараз трохи в шоці, максимально це просто уклін автору за передачу максимальної відсотковості редфлегів. Це така концентрація нарцисизму, егоцентризму, я ще такого, чесно, не бачила. Взагалі нічого хорошого сказати про це есе, ну, і я б не сказала нічого хорошого про людину, яка б написала подібне. Просто бажання висвітлити себе у найкращому світлі та, ну, знову ж таки, ніякої рефлексації для мене, якщо б я була, ну, у складі комісії, було б головним, якщо б людина зробила якусь роботу над собою та якось, можливо, поборола себе, це також відсилка на попереднього коментатора, те, що, ну, повинен бути якийсь шлях для досягання цього всього, а яким чином людина цього досягла, ну, невідомо. Так, справді, дуже погоджуюсь. Я думаю, тут автор точно не подумав над тим, в якому світлі висвітлить його це есе, або які риси воно покаже. Отже, будь ласка, Оксана. Я хочу сказати, що, по-перше, це очевидно брехня, але навіть якщо це не так, то, по-друге, ну, це show, don't tell, тут якраз ідеально написано I am very clever and the high achiever. You have to accept me. Ну, просто сказані факти, ну, добре, нехай. Перед тим є докази цього, але так само питається про одне якесь досягнення, яке ти вважаєш своїм найбільшим досягненням. А тут зразу є три штуки. Людина хотіла дуже багато всього розказати і при цьому сказала фактично ні про що. Ну і останнє – це because it looks nice and became very famous. Це в першому прикладі врешті така сама ситуація, просто для галочки фактично це виглядає, тобто це могло навіть нічого не значити. Ну, виграв та й виграв. Так, дякую, погоджуюсь. Будь ласка, Террі, прошу. Я бачу, що два кейси, які не сказали, це, по-перше, структура, вона наче є, але вона не витікає одне з одного, воно не пояснює логіку думок, ну, воно наче порізано багато розповідає про себе в короткий список, тому що ти не придумав, що розповісти в інших, як я розумію. І з другого... не ясно, що для людини це значить. Тобто, навіть припустимо, якщо це не брехня, це не говорить про нього, про його відношення до цих... заслуг. Це говорить про те, як би це мало виглядати в інших людей, і як би ми це, знову ж таки, мали бачити. Так, так. Дуже погоджуюсь. Перш за все, тут немає жодного логічного флоу, тобто переходів і дуже різкий перехід від одного досягнення до іншого. І крім того, зовсім нічого не говорить про автора цих досягнення. Хоч вони є надзвичайно високими і, здавалося б, надзвичайно важливими у його житті, адже для таких досягнень варто витратити дуже багато часу і зусиль, але все одно зовсім не продивляється те, що це справді для нього щось значило. Так, прошу, будь ласка, Юля.
Так, я хотіла сказати про те, що, як ми говорили на початку, що не варто використовувати такі слова, як secondly, thirdly. І також те, що висновком є посові прикметники людини, те, що вона розумна і high achiever, а не те, що вона взяла з цих досягнень для себе. От. Тому ми не бачимо якогось особистісного росту людини. Тобто ми можемо зрозуміти це з самих досягнень і самого есе, що людина clever and high achiever. Так. Так, так. Точно, тут немає жодних деталей про емоції або якусь рефлексію цієї людини на його досягнення, що вони привели, що вони дали цьому автору, що ці досягнення дають йому в персональному сенсі і персональному розвитку. Адже тут, звичайно, вказується, що він може їсти морозиво, коли завгодно, або в нього тепер є пост on their social media, але все одно не вказано жодного деталей про персоналіті цього автора. Прошу, будь ласка, Юля, а Юля вже, Ксенія. Так, про це вже почала говорити Оксана, але ось саме те, що написано, що я є президентом України, якщо це не плікашка пана Зеленського, то ми розуміємо, що це брехня, і такі заявки UGS скасовує. Тоді вже не важливо, як воно написано, бо якщо виявляється брехня, UGS не приймає. Так, звичайно. Дякую, що помітила. Але давайте припустимо, що, наприклад, це заявка 2030 року, і президент України захотів податися в UGS. Тобто ми розбираємо саме, чому ідея погана, а чому погане написання. Але, або, наприклад, прошу, що перебила, або, наприклад, certainly I'm the president of the school. Уявіть, що ви президент школи або ліцею. Так, так. Отже, розібралися, ще коротко підсумуємо. Перш за все, тут дуже багато поїнтів, дуже багато головної ідеї. Питають про одне досягнення, розповідають про три, і при цьому не відкривають жодне з них, не розкривають тему у жодному з них, просто перелічують. І ще хочу нагадати, що у приймальної комісії буде ваше резюме, буде список ваших досягнень і інтересів. Тобто вам немає потреби повторювати ці досягнення у вашому есе, адже есе все-таки спрямовані на те, щоб дізнатися певні якісь ваші персональні риси або персональний зріст у цьому полі або завдяки цьому досягненню. І останнє проходимо швиденько і перейдемо до Q&A section. Ксенія, будь ласка. Так, одразу перше речення, те, що ми сьогодні розбирали, не говорити загальні, написати загальні фрази, бо вони не розкривають особистості і просто пуста частина есе. Так, так, точно. Зовсім нікому не потрібний вступ, який мало того, що складається з загальної фрази, він зовсім не має жодного стосунку. Звичайно, це цікаво, коли людина починає з якоїсь точки зору або з якоїсь деталі, яка ще не зрозуміла читачу, але не в даному випадку, адже тут автор просто вживає загальний вступ, який може бути скрізь і не лише в есе, навіть в якійсь будь-якій, наприклад, статті. Так, Рома, будь ласка. Так як людина, яка писала це есе, здебільшого описувала їжу, яку вона любить, мені здається, дивна відповідь на питання до есе через їжу, адже питали те не їжу, а улюблену частину твого шкільного дня, і зазвичай під визначенням школа вважається навчання, якісь досягнення, якісь уроки, якісь знання. І від тебе не очікувалося опис всієї їжі, які ти їсеш кожен день в школі.
І якщо ти подаєшся, уявимо, що ти подаєшся в UGS з таким есе, то від тебе очікується, що ти будеш заробляти знання, які ти потім можеш використати, а не поїдання борщу і компоту. Тому ну, це не підходить під очікування від назви цього есе. Саме повністю есе не підходить під визначення есе, яке від тебе вимагалося. Так, звичайно, дякую. Тут погоджуюся, але насправді у людини справді може бути, наприклад, улюблене місце в школі їдальня, але якщо це для нього щось персонально значить, наприклад, в їдальні він збирається з друзями, однодумцями, яким цікава, наприклад, одне поле в науці якісь або одна діяльність, і це для нього стало таким місцем ідей. Але в даному випадку ми не бачимо жодних таких деталей щодо цього. Ми не дізнаємося нічого абсолютно про автора. Будь-хто може любити їдальню. Але у людей можуть бути різні на це причини. І такі причини, які назвав автор, є дуже очевидними майже у всіх. Тобто, так, я погоджуся з Ромою, тут не згадано зовсім ніяких мотивів або цілей людини. Так, прошу, Оля. Тут йде просто наче як перелік, чому там first of all, secondly, thirdly, and summing up. А можна було просто вибрати якусь, ну, щось одне з цього і краще розписати, а потім вже висновок. А тут йде просто як якийсь список, перелік і зразу ж висновок. І це якось не цікаво, я думаю. Так, погоджуюсь. Тут схоже з проблемою минулого есе. Тут просто йдуть якісь речення, стейтменти, які перелічені один за одним. Так, будь ласка, Оксана. Перше, мабуть, це була не найкраща ідея писати про їдальню, тому що в будь-якому разі легше розписати про якийсь, ну, як тут згадано, learning experience, тут легше показати себе як людину, яка готова розвиватися. Але якщо не придиратися до теми, то, звісно, перше речення, про яке вже згадали, яке майже не зацікавлює і, ну, є просто загальновідомим фактом. По-друге, загалом нічого особливого ми в цьому есе не бачимо, ну і це більше схоже на звичайне есе в школу. І третє, що ще не згадували, по-моєму, отут є summing up, тобто вже мав би бути підсумок, висновок, і він є, але пізніше ця людина продовжує говорити про якісь деталі, про борщ і компот. Ну, тобто тут повертається до іншої думки і немає фактично відчуття оцього підсумку. Так. І це іще плюс те, що для висновку використано summing up, теж зовсім зовсім не підходить до есе, яке ми пишемо для аплікаційної форми. Террі, будь ласка. Якщо ми беремо, ми не бачимо це есе, хто він, що він і чому він. Це вже було сказано, але от просто коли читаєш, враження, що це есе ні про що. Ну, та, їжа – це класно, але, можливо, їжа тобі ця сподобалась або не сподобалась, і ти почав хотіти готувати і далі розвиватися в цьому, а, ну, есе ні про що. Так, погоджусь. У мене була ще думка, я вже сказала. Так, 100% немає враження, наче автору справді важлива шкільна їдальня, тому що причини, які він перераховує, є дуже очевидними і загальними. Тому що будь-хто може любити будь-що у шкільній їдальні, особливо ніяк ці причини не описують автора. Так, Кіра, будь ласка, бачу руку. Я погоджуюся. Це, по-перше, на що сподівається людина, яка пише про борщ та компот, і що вона ходить в школу тільки заради їжі. По-друге, це міг би бути, якщо виразити це в позитивне русло, це міг би бути якийсь креативний поінт для початку якогось есе про там, як я знайшов себе в кулінарії, там через їжу,
я зміг виразити своє я зміг якось реалізуватися в кулінарії, але мій шлях почався з неймовірної любові їжі з моєї шкільної дальні у якомусь моєму віледж там, якщо людина, ну, щось таке. Це було б цікаво, креативно, але так, ну, коли людина просто акцентує увагу на тому, що вона приходить в школу поїсти борщик, ну... Так, погоджуюсь. Це справді можна було використати для опису якогось інтересу, наприклад, до тої ж кулінарії, або, можливо, порівняти, я не знаю, їжу у шкільній їдальні як зі спрагою до знань або що, але тут зовсім такого немає. І Рома, будь ласка. Так, я ще знайшов, мені сподобалось його третій пункт, це те, що, ну, це така позитивна риса цього есе, те, що він додав, що він любить людей, які працюють тут. Але якби це якось інтерпретувати, можна було б сказати, що мені подобається, мені, ну, я люблю цих людей, бо вони їхні там, вони готують для нас душею, ми їх взагалі всією школою любимо, бо вони як наші помічники нам допомагають вчити, щоб ми не відчували себе голодними. Ну, це класний поінт, але його би якось додати, ну, розширити, збільшити. Це було б класно. Так що, ну, тут не тільки все погане, тут третій поінт класний. Мені сподобалося. Так, він класний, звичайно, але він був класним, якби навколо нього, як ти сказав, було б побудоване все. Якщо б, наприклад, у автора були якісь теплі стосунки з працівниками їдальні або що, і ці працівники, наприклад, навчили його щось робити, і якийсь зробили внесок в його життя, і це справді якось би відбилося на майбутньому автора. Отже, це були всі есе на сьогодні для нашої гри «Що не так з есе». Зараз Марія скине вам у чат Google форуму. Будь ласка, можете її заповнити. Це форма з фідбеком. Так, можна, будь ласка, додати стосовно останнього есе. Також можу дати поради, що варто уникати passive voice в есе і краще розписувати усі речення в активному. Так, точно. Тері, а можете, будь ласка, відкрити доступ? Так, доступ, як вчора. Не видно доступ для форму. Зараз все пофіксять, нічого страшного. Так, отже, заповніть, будь ласка, форму, коли її відкриють. Ви зможете якісь додати свої відгуки. Ми обов'язково їх врахуємо до нашої подальшої роботи. І зараз у нас залишилося Q&A session. Я... Таїсія, Діана, ми будемо всі дуже раді вам відповісти на запитання ваші. Ви можете піднімати руку, можете писати у чат, ми будемо дуже раді. Я бачу, Юля, рука, будь ласка. Так, у мене запитання на рахунок того, от ви сказали про те, що краще не використовувати passive voice. А як щодо того, ну, чи варто використовувати past continuous, чи краще використати past simple, щоб зекономити місце. Діана, хочеш відповісти? Я би сказала, що це більше залежить від ситуації. Якщо ви вважаєте потрібним і що краще опишуть past continuous, то, звісно, пишіть, але як з passive voice, я би, напевно, радила більше використати не довгі граматичні і... знаєте, важкі структури, а більше сенс складати. Так. Тобто, так само, як от, немає великого значення слова як moreover, what is more, in addition, уникати цих слів, так? Так, так. Це те саме, що ми казали про структуру secondary, thirdly, finally, або там so you see. Але насправді бувають ситуації, справді, коли це дуже потрібно. Хоча я думаю, що в нашому випадку, в наших есе, навряд чи у вас виникнуть такі ситуації, або вони будуть дуже рідкими. Так, скажіть, будь ласка, чи працює форма? Я не працюю. Дякую за відповідь. Будь ласка. Так, Ксенія, питання? Так, в мене питання безпосередньо до Таїсії. Ваше есе, яке ми розбирали, це на аплікашку UGS, чи це те есе, над яким вже працювали з менторами до вступу?
Дякую вам за запитання. Це те есе, з яким я вже працювала з менторами до вступу. Тобто це було моє не головне есе у Vanderbilt, але це було additional есе. Тобто воно було по важливості таке ж саме, по суті, але друге. Головне есе я покажу тим, хто пройде у EJS 2023. Я думаю, що воно теж для вас буде цікаво. І допоможе вам при написанні вже есешок у boarding schools and universities. Так, тепер у вас є ще плюс одна мотивація прийти в UGS 2023. Отже, будь ласка, Кіра, питання. Хотіла запитати з приводу темне есе. Ну, там зрозуміло, що повинна бути якась конкретна структура з висвітленням проблеми та її рефлексацією. Чи є якісь табуйовані теми, які не рекомендовано, ну, чи не можна, чи не рекомендовано зачіпати, бо я спілкувалася з деякими фіналістами, і вони там зачіпали тему, там, наприклад, якихось mental illness або... не знаю, або коли вони там зізнавалися, ну, не зізнавалися, блін, забула слово. А, coming out, о, про це також було. Чи є якісь обмеження з цього приводу, чи якісь також масштабні теми, от про війну, наприклад, як війна саме вплинула на людину, та якось розвернути це в тему того, що як людина повпливала на, ну там, може допомогла комусь у цій ситуації, може якось також рефлексувала це в своїй голові, у своїй свідомості, чи щось таке. Ну, куди робити акцент? Так, дякую за питання. Насправді UGS не буде дискримінувати вас ні щодо яких, наприклад, там хвороб або тем, або якихось думок. Тому я думаю, що немає якихось конкретних тем для табу. Звичайно, коли ми подаємося у якісь навчальні заклади або в якісь, наприклад, програми, такі як UGS, ми намагаємося не зачіпати теми, наприклад, смерті близької людини, тому що це може бути справді травматичний досвід, і це може бути не більш негативним періодом, можливо, життя людини, але якщо ви відчуваєте, що ця подія, певна подія або певна проблема справді знаходить якийсь відгук у вашій свідомості або у вашому персональному житті, або ви маєте певний досвід в цьому, то я думаю, ви, звичайно, можете писати про це, і ніхто не буде дискримінувати вас за певний погляд. Так, ще питання, зараз подивлюся у чат. Так. Так, я бачу питання про, якщо ви не зробили жодного внеску в якесь ком'юніті, то чи можете ви пропускати це питання? Діана, хочеш відповісти? Так, я би сказала, що якщо ви не зробили внеску, то... Це, звісно, може бути, але я особисто раджу вам більше подумати про те, що у вас вже є. Наприклад, коли я подавалася, у мене теж була така проблема, що я була не впевнена, чи був якийсь внесок. Однак, можливо, це є внесок не прям очевидний. Наприклад, ви зробили щось, умовно, ви думали для себе, але насправді, як результат, це стало корисно ще кому. На своєму прикладі можу розповісти, що я писала про проблему, яка була в мене. Однак, як виявилось, що ця проблема була актуальна у моєму ком'юніті, і для цього ком'юніті я потім реалізувала проєкт. Отже, насправді, то я вчиняла для себе, але я знайшла імпакт у цьому для свого ком'юніті, тому, можливо, я раджу вам просто подумати, що ви вже зробили, і знайти у цьому якусь користь. Так, дякую. Але я б ще додала, що якщо ви не зробили ніякого внеску в жодну проблему, то, звичайно, варто писати про проблеми, які вас цікавлять, які для вас є важливими. Можливо, ви працюєте над цим або плануєте зробити певний внесок у подальшому, або, наприклад, подаєтесь в UGS, аби мати змогу навчатися за кордоном і, можливо, згодом перевести ці знання назад в Україну, аби вирішити певну проблему і вже тоді зробити великий внесок.
Тобто я би не обмежувала себе дуже сильно в тому, чи зробила я в цьому внесок, але все ж таки подумайте, що ви, можливо, плануєте або будете для цього робити. Сподіваюся, ми відповіли на питання. Так, я бачу Юля, будь ласка. Так, ще одне питання щодо того, якщо от есе, і в нього є одна головна думка, одна головна подія. Чи можна додати туди ще якісь додаткові події, але вже менше про них розповідати, чи краще не потрібно? Можна я відповім на це питання? Так, звичайно. Я вважаю, що потрібно додавати якісь історії, але якщо вони якимось чином пов'язані, якщо одна історія – результат іншої, або одна історія спонукнула де іншою, в такому сенсі. Тому що моє головне есе, яке я вам не показувала, мала три історії в собі. Тобто я можу сказати загальними словами, це було перший параграф, в мене було про життя в окупації у Херсонській області, а другий параграф про те, як я виїжджала сама. І третій – це про те, що я вже волонтерила у Польщі. Я також волонтерила на окупованій території, але потім вже волонтерила у Польщі, де допомагала збирати гуманітарку. І таким чином я поєднала три історії, але всі вони зв'язані однією суттю. Тому так ви можете поєднувати історії. Дякую. Кіра, прошу, будь ласка, питання. Я хотіла спитати з приводу ком'юніті. От на моєму особистому прикладі, я є якби співзасновницею волонтерської організації. Чи є це, ну, якби доречним для написання у цьому, поінті? Якби це ж теж, ну, таке саме ком'юніті, але я не впевнена. Там просто написано про школу чи щось таке, але, ну... Звичайно, ну, звичайно. Дякую за питання. Ком'юніті – це може бути будь-яка група людей, яка об'єднана певними, наприклад, там умовами або інтересом. Тобто, звичайно, волонтерська організація – це, я думаю, прекрасний приклад того, який внесок ви зробили у ком'юніті, наприклад, тих же людей, які захотіли заснувати цю організацію, або тих, для кого працює ця організація. Так що так, звичайно, це дуже класний приклад. Так. Будь ласка, ще питання, можливо, у когось є? Отже, поки не бачу. Якщо у вас є певні питання, але ви не хочете, наприклад, ставити їх на загал, ви можете написати нам в особисті. Тут є контакти мене, Таїсії, Діани і Соломії. Вона, на жаль, мала піти на початку, але все одно ми будемо дуже раді, якщо ви нам напишете з певними питаннями, але дуже важливо це те, що ми не можемо і не будемо і не хочемо перевіряти ваші особисте есе, тому що це є порушенням академічної доброчесності, і, звичайно, про це не може бути і мови, адже есе має бути чисто вашою роботою. Так що ви можете, звичайно, писати щодо будь-яких питань щодо есе або UGS, але з жодними пропозиціями перевірити ваше особисте есе. І я бачу ще питання у Ксенії. Так, в мене знову до Таїсі. Зазначено, окрім UGS на 22-й рік, Vanderbilt 27-й. Це університет, але що ось? Так, це університет, який я вступила, але в Америці вони пишуть клас. От я, наприклад, клас 27. Вони пишуть клас, якому я вже закінчила, якому я отримую бакалавр. Mm-hmm. Тобто я буду навчатися вже цієї осені 23-го року, а закінчу 27-го. Тому так взагалі пишеться Vanderbilt 27, і так з любим університетом або boarding school. А, все, дякую. Так, і я бачу ще одне питання в чаті про книжку. Чи буде добре, якщо ви напишете про багато книжок? Насправді, питанні самому питається про одну книжку, і я думаю, що ця книжка може відображати якісь певні ваші інтереси або риси, або розказувати якусь історію.
І, звичайно, варто пояснити, чому ви її порадили. Але, я думаю, немає сенсу використовувати і писати про багато книжок. І я бачу, тут Рома відповів про те, що у вас не вистачить ліміту. Так, і щодо ліміту теж. І щодо якого сенсу, сенс, який має нести ця книжка або це есе, також варто обрати один пункт. І я бачу, тут Настя відповідає. Дякую, Настя. Так, я бачу ще питання у Ксенії. Ні, вибачте, я не опустила руку. Дякую. Окей. Так, будь ласка, Кіра. У мене також питання з приводу книги. Там, ну, і в принципі про оці characters, 150 символів. Це з пропусками чи без пропусків? З пропусками? Це з пробілами. Не сумуйте. Просто, наша форма все рахує. Як людина, яка дуже любить розмовляти та не вміє висловлювати думку у коротких реченнях, для мене це така біль. Я... Дякую. Я просто не розумію, як можна висловити усе, усю свою думку з приводу книги та рекомендацію. Там просто таке обширне, ну, питання, яке можна розтягнути просто на величезний текст. Типу, яка книга та чому ви її рекомендуєте? Але, ну, яким чином це все 150 characters вмістити, я не знаю. Кіра, я пам'ятаю, в тому році теж мені не вистачало місця, щоб написати всю свою думку. Проте, я пам'ятаю, в мене був такий лайфхак, що я навіть шукала синоніми до слів, які містили менше букв. І таке було. Тому, якщо може вам це допоможе, то будь ласка. Так, до речі, в мене теж була ця проблема. Я думаю, всі тут була ця проблема. Але тут взагалі то теж можна перевірити здатність виділяти головне і лаконічно якось висловлюватися і висловлювати свою думку. Так що все вийде, я впевнена. Так, Террі, будь ласка, рука. Чи можна писати про якусь одну тему, типу, умовно, двічі, але просто якщо подачі її з різних сторін, тобто, що вона тебе трохи по-різному показує? Чи краще все-таки вибирати різні теми з різних подій, різні зацікавлення? Різні теми з різних подій, тобто краще, щоб ми побачили з вас з різних сторін. Тобто на одну тему якась одна історія, це був би найкращий варіант, мені здається. Так, але, звичайно, якщо ви, наприклад, маєте якийсь довгий досвід, дуже довгий, глибокий, обширний досвід якійсь, наприклад, діяльності, і з цим пов'язано, наприклад, дві історії, і вони справді є дуже різносторонніми і дуже по-різному у вас відкриють, то, можливо, ви можете використати тут ці історії. Так, я бачу, у вас ще одне питання. Знову рука. Тері, будь ласка. А, так, у мене ще одне запитання по структурі. В таких більш коротких відповідях там все-таки намагати затримувати якусь структуру, типу початок, середина, кінцівка, чи можна взяти умовно середину теми і кінцівку? Тобто пошвидше вводити, ніж довго розписуючи. Ну, не довго, просто це буде важче так розписати. Діана, будь ласка, хочеш відповісти? Можна, будь ласка, ще раз питання? Про те, чи варто... Я можу повторити, не проблема. Про те, чи варто зберігати якусь певну структуру у коротких відповідях, типу вступ, початок, вступ, основна частина, кінець, якийсь логічний висновок чи ні? Особисто я вважаю, що варто, тому що коли я писала есе, мені особисто набагато легше формувати свої думки, якщо я знаю, що є певна структура. Однак, якщо ви вважаєте, що вам легше для того, щоб вміститися в кількість символів, або якщо вам просто легше писати без структури, звісно, робіть так, як, на вашу думку, ваше есе буде виглядати краще, але особисто від себе я б сказала, що варто дотримуватись певної структури, щоб ваші думки були логічно викладені. Також я б хотіла додати, що, наприклад, з мого досвіду, коли я писала есе, головне, там в мене була структура, а коли були маленькі short answers, і там було дуже великий ліміт на символи, то я вже нічого не дотрималась, мені головне було, щоб вони зрозуміли мою суть, що вони хотіли.
Я тоді вважала, я не знаю, як зараз, ось, наприклад, Діана по-іншому писала, але для мене найголовніше було те, щоб вони зрозуміли те, що я мала на увазі, а не початок, вступ і кінець, структура сама. Я тут ще додам, що, мабуть, все ж таки в коротких відповідях краще straightforward, щоб відповісти на питання, треба зберігати місце і просто доносити свою основну думку. Тому я все ж таки тут більш з Таїсією згодна. Так, і Юля ще має питання. Так, у мене питання на рахунок першого короткого запитання. Tell us about a time where you challenged your pre-existing worldview. Why would you do this again? Я не дуже розумію останнє запитання, чи ти зробив би це знову? Тобто, що я маю сказати? Так зробила чи ні, не зробила би? Але, напевно, не такої відповіді від мене очікують. Насправді, я відповім, мабуть, тут зовсім не варто думати про те, що від вас очікують, тому що випадки про те, де людина міняла свою точку зору щодо якоїсь проблеми або якоїсь речі є дуже-дуже різними. Тобто, можливо, якби ви повернулися у минуле, ви б не захотіли міняти свою точку зору. Тобто, тут дуже залежить від того, що ви хочете розказати, і зовсім не варто думати про те, що від вас хочуть почути. І тут навіть і не існує такої відповіді, що б хотіла почути приймальна комісія. Тому що випадки з зміною точки зору, як я сказала, є дуже-дуже різноманітними, і це справді немає жодного якогось загальноприйнятого шаблону, який хотіли би почути. І зовсім не варто обмежувати себе якимись думками щодо того, що очікують від вас. Добре, дякую. Ну, я міг би сказати, можливо, як я зрозумів, коли читав це питання, то ну, ти ж змінила свою думку, тобто щось до цього призвело, і, ну, наприклад, є варіант розуміння цього питання, чи ти б це зробила знову, це твоя зміна, твої думки, вона ж до чогось призвела, до якоїсь або кращої частини твого життя, або гіршої, і ти можеш порівняти, було до твоєї зміни і після твоєї зміни життя. І сказати, чи ти б це зробила, ну, типу, якщо ця зміна привела до кращого життя, то ти б, очевидно, зробила би це. Але якщо ти сумніваєшся і ти вважаєш, що твоє життя до цього було краще, то ти б могла б сказати, що ні, ну, моя зміна була помилкою. Мені так здається. Дякую. І, будь ласка, Кіра. І, можливо, ми будемо вже закінчувати, тому що в нас дуже-дуже обмежений час. Хотіла спитати з приводу Прометеуса, чи рекомендували б ви його взагалі і побільше, щоб розказали про цей курс, в принципі, бо я не зовсім розумію структуру його, Так, справді, дякую за питання. Структура цього курсу, сам курс спрямований на те, аби дати якісь поради і взагалі загальну картинку того, що відбувається під час процесу вступу у закордонні, в даному випадку, американські заклади освіти, як школи, так і університети. Тобто там охоплюються дуже різні теми і про те, як заповнювати фінансові форми, аби податися на стипендію, що буде покривати навчання, до того, як написати есе. Тобто ці відео і ці теми є дуже-дуже різноманітними. Зовсім не обов'язково проходити цей курс, але він справді може бути корисним, аби у вас сформувалося якесь враження щодо того, що вам доведеться пройти в разі проходження у UGS, в разі того, якщо ви станете членом-фіналістом UGS 2023, вам доведеться пройти вступну кампанію, і цей курс справді може бути прекрасним описом того, що вам доведеться пройти, які есе написати або які форми заповнити. Тобто, звичайно, це все дуже залежить від вас. Особисто я не пам'ятаю, що я приділяла дуже велику увагу цьому курсу до того, як я стала фіналісткою UGS і під час подачі в UGS. Я вже передивлялася його влітку перед тим, як почати процес вступу. Тобто, це є зовсім не обов'язковим, але, звичайно, якщо вам цікаво, то можете обов'язково подивитися. Отже,
Ми всім вам дякуємо за увагу, дякуємо за ваше терпіння. У нас доволі така довга лекція сьогодні вийшла. Ми дуже сподіваємося, що вам було цікаво і корисно, головне, що ці поради справді прояснили вам, що варто робити у своїх есе, для чого вони створені і навіщо взагалі їм приділяється така велика увага. Всім бажаємо гарного вечора, всім дякуємо, всім па-па. Всім дякую. Дякуємо, дуже дякуємо. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення.